Одеська область святкує 87-му річницю створення. 26 районів представляють свої звичаї, костюми, страви, творчість та виробників. Все це в стилізованих хатинках на святковому ярмарку. Кодимчани розповідають, минулого року зібрали більше за всіх зерна і привезли свою продукцію, аби скуштувати її міг кожен. Нам є чим пишатися. У нас аграрії займаються як вирощуванням сільгоспзернових культур, так і переробкою. У нас там є і деревне вугілля, також, бачите, випічкою займаються, олій, мед є, молочні продукти. А вже за рогом від кодимської хатинки смажить барана на рожні. З Кілійського району привезли ковбасу, сири та інші молочні продукти. А ось Балта побудувала будинок з ковбаси та сала. Кожен наш район особливий. Я хочу нагадати, 130 національностей в Одеській області. В кожному районі є якась така ізюмінка, якої більше нема ніде. Гарний такий спосіб показати, що таке кожен район. Показати всім нам, відкрити свої райони для всіх мешканців області, всіх наших туристів, всіх, хто приїжджає до нас. Оцінив скарби Одещини і президент. Петро Порошенко завітав на ярмарок перед Радою регіонального розвитку, що відбулася в Одесі в суботу. Десяток тисяч людей тут, на цій площі, відкривають туристичні можливості. Бачать кожен район, чим славиться. Бачать можливості сільського, зеленого туризму, морського туризму. Бо я переконаний, що Одеса має стати лідером східноєвропейської туристичної галузі. Президент взяв участь у святкуванні, танцював під болгарські мотиви. На ярмарку панувала святкова та водночас невимушена атмосфера. Куштували смаколики та насолоджувалися виступами. Алія Замчинська, Валентин Жулинський, Дар'я Сметанко, Євген Войтенко та Діана Рижкова. Думская ТВ.